не попадається. Золото вже, наверное, разів три зробив. Разів три зробив. Ой, ну я це взяв. Це, блядь. На біксенс, блядь. Так, магазин. Давайте магазин. Нам треба куди центр ти? Це... Де він, блядь? Станція, да? А що? Центр, це, да. Центральна станція. Руїз термінал, у мене ключ є. У мене ключ є від круїз термінала. Сюди, ось від цього? Ти заходимо? Так, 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 ось. У мене ключ є від нього. Прямо ще зараз. Я не знаю, правда, що там, ніколи не був. Давай зайдемо, побачимо. Да. Стріляють його. Що? Ключ? А, це от офіса. Це відкриття, а потім, що там офіс відкривали. Опа, на луці хтось. Побігли, короче, ту камеру ставити. Зараз магазина щось. Візьму хоч би... А, міномет не... О, давай я тулі броню куплю. О, сумку купив хтось? Та я купив вже, бро. Де вона? Би БПЛА, десь би магазин кричити, я БПЛА що візьму, то це мінометник. У мене є БПЛА. Зараз прям. На тобі. Там магазина. Там мені ж треба бабки кудись здійснити. Це треба. Десь потрати. Що збираєш, а це? Диви рюкзак. А, тут це місце? Це було не тут, якщо кидали щось відкривати. Болі голову, не треба болі голову. Це не було. Кове. А, там заперто, туди не мона. Короче, побігли дальше. Що я тут? Времени все равно мало дається. Магазина виключайте. Ну що таке, норм? Погано, що вже попок нема куди лежить. І все одно біжиш і ще класу трусиш. Нема куди класти, і все одно ще... Руки тягнуться. Так, болі голову ще один валяється. Що болі голову? Це ж кажу. Так, це цей центральний офіс. Не камеру, куди ви побігли? Куди? Ось о, бля. Куди ми біжимо? Що десь не таки біжимо? Будеш, Толя, камеру кидати десь на стіну. Бо на полу це типу. Да, я кинув за стіну, на стіну і за стіною став, сховався. Замкнути, а де вхід? Не... І ховатися треба. В смислі, від камери? От ботів, тобі ж треба відмічати їх. Камеру встати і відміти. 10 рил. Все закрито, тоді було відкрито, ми заходили. А, типа, мені буде показувати камеру, а я...
Тобі будуть боти, ти боти будеш відмічати, що вони червоними то світились. Mm-hmm. Через камеру. На все твере. Це тут десь кидати? О. Став десь на колону. Ось того чуєш? Кинь. Дивись. Ти сам ховайся. Толя. Що? Отут десь. Де її тут покинуть? В центрі хай тут. Ось в угол, Толя, ось сюди. Герни. Ось сюди, да. Став, кидаю сюди. Кидаю таку на стіну. Камера! О, все. Тільки треба. А тепер отут встань. Достає вона, попробуй до камери. X? X. То не зараз, подожди, не жимай поки, бо там же там... батарейки сядуть. Та що ботів десь то роздрочить. Жимав, вони... питав, що... То А нажми відключи. Треба ж ботів пригнати, що вони. Достає вона оттуда? Так. Да. Капець, і нема нікого. Десь кричить, блядь. Роздрочив і тікає. О, все біжать, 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 ось їх уже повно. Ага. Вставай, Толя. Толя, відмічай їх. А ми їх отих відмічених будемо убивати, та й все. Ти відмічений. Ой, по мені стріляють, мене пробили. Ти так сховався? Ззаді, а. Воно оцінне колоней треба стояти мені, так? Да? Ну так поки достає. Поки достає. Бо зараз переб'ємо всіх і не буде кого-то. Вставай, вставай відмічой. Ось у вони вже є. Стою, стою. В углу стань. А, ми будемо валити їх. Отмічені. Ось. Де? Ти його відмітив, оцього щось там є? Відмічаю його ще раз. Поки він, так, да, він червоним, а ну. Він сильно близько стоїть. Де вони? Йдіть сюди, боти. Скільки там вже? Три. Де воно? Три, так, да, тільки. Капець, ще три знову. О, йдуть, йдуть. То подуже вже не на батареї сіло, бо щось воно випочилося. Ага. Ціла батарея? Так. Да. Блін, бістро. Ось ось саме вертольот прилетів, блядь. Шукай батарейки, може десь знайдеш. А, може воно... Чи? Для тебе де їх шукай? Саме бути прилетіли, вони зараз... Фіг ясно, де їх шукати. На стільцях оцих. Баблотики. І гроші. То як не треба, ляха валяється все. Секретні документи кому? Мені треба. Та й мені треба. А, ось у батарейки знайшов, поможуть, давай. Я не знаю. То давай мені. Там вже бути пробіли. На. Де це? А ну попробуй, що. Тільки може тоді, як, я не знаю, як їх робити, цими батарейками поможе. Блін. Вони цей там... Камери ж не достанеш. Оббігай, оббігай до свій. О. Помогло щось? Та ні, її ж камер у мене, виходить, немає, вона нічого не робить. Та ти... О, диві, я забувся, що в мене ж є... ...штучка така, що... Хоня. Тут вже цієї камери немає на цьому. Це камеру треба прошукати, блін. Креслку візьми то.
короче, что мы тут стоим? Побегли, куди через? Бігли в замок. От мічоть. Де він? Ось його замок. Кстати, ось і ящик є. Понял. Тікай, у мене пластин нема. Нема воювати. Там провіримо ящик, а і тікаємо сюди. Ти сейф відкриваєш? Секретні документи. П'ять? Так, да, бери. У мене 8 ключів, більш нема нічого. А, побігли, виключаю ящик. Погнали. По домах, шорти, камера в домах лежить. А магазин не продається? Ні. У домах простий. В ящиках. Ключів нема куди злужувати. Опа, викидає. Опа, може задання це візьмемо? Чи времені не фото? Пішли щось одне, типу виключайте те, що ви позасмічували. Ігра немає. Ultra One, Intel's tracking the position of a high priority target. You have execute authority. Там люди пішли костел, ти хай це завдання висить. Там люди стріляють. Це ж фігура теж треба якусь відключати. А я що взяв? Тут міромет. А ну дивись, Толя, я буду дивитися, буде тобі відмічати чи ні? Да, да. Вибує. Та не вбивай! Наш! А ти тих самих? Я ж відмічаю їх. Да, тих самих. На камеру ж так само, на тих самих. Цитаделі? Жаба їде. Жабу будемо розривати. Бег, жаба тікає, дюру дає. Отмічаєш?
Мене вже почти вбили, блін. Оно там. Все, зашатал? Да. Че так у нас заглушено? О, все камеры. А, это активная защита. Что? Нет. Не та камера? Да нет, это стоит. Турель человек. Ну пішли того уб'єм. Ще є 4 минути. Пішли ліквідіруємо того. Слідуючий раз уже камеру. Так, треба викидати, що там. Десь недалеко є висадка вже. Ultra One Actual. High winds are increasing in the AO. Move to an extract point before radiation spreads. Людина. Оце. Далі. Давайте, не давайте. Якого, блядь? І гранатою, і тим, і тим. Все? Чи ні? А був це Богдан ти? Все. Мене вбив. Хто там ще? Бот довбане. Ще воно біжить. О, це вже люди, воно вискочив один. Він вискочив там. Воно світить. Так, куди біжимо? О! Навів на нас мінометник. Дивіться, 120 метрів ліквідіруємо. Ми подивимося, де та худоба лазить, та її ліквідіруємо. Він десь з тієї сторони. Машиною хтось поїхав. Роботи вона. Оно він. Він не буде піднімати того хера. Щось він туди побіг. Блін, не видно. Не бачите його? Воно внизу, він зсередину побіг. Він щось десь буде тут. Це машина, воно якась. Я вистрибнув. Ось тут. Блін, мене машиною роздавило. Ще є. А, тут ще хтось, Богдан, ти? Ну, а ти випав. Що? Та що? Вас машиною обух? Та мене... Мене хтось роздавив. Я поняв, коли мене... Ззаді. Ти що не чуєш? От ти, навірно. Дін. А, ти не коло нас був. Відмо ти коло нас. Там підбігали. Відмо ти коло тут. Там коло нас крутили.
Оно побігло. Бач, не спіши, там він не один. Там не один. А, один? Ні, там це за... Поки я включили цю херню. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point. Троє їх, да? Мінімум. А може чотири? Не знаю. Троє під'їхало і один був, я звалив. Хер. Не заходь у зону, то хоч. Там і внизу, там. Ти ще свинові, бачите? Щас саді, бачите. Got them back. Come back. Що за? Що не добив, чи що? Добив. I need mid-cal rounds. Рунів немає. Ну, ще один. Стріляй. Патрону нема, бо та ні там, ні там. Бий його нахер хоч. Бий по рилі, от так. І в нього не було. Вже є. І в нього не було, чи що? На ньому ще стояв, шугався. Не стріляв. Не стріляв. Нас давили, а жопа. Чуєте, зона коло нас. А, це раз. А жопа. То ми вспіємо. Може десь останню, останню десь? Я вертольота візовий, піднімай зразу толю, чув? У мене ні автомата, ні хрена не було. Я визвав. Не знаю, чи противогаза фото в нас. Секретні документи, золото. Наберуйте, заберуйте свій секрет. Противогази беріть. Зразу беріть противогази лишні. Зашифрований диск. Позабирали все? Вони ще все, а ще десь сюди. Ось ось зашифрований диск. Чи вам не треба? Де? Ось ось. Де ти бачиш? Ще хтось стоїть? А, пішли. Евакуїруємось. Та це жаба тут літає, чи це в'їзди. Десь моє одне оружие нема, не знаю, де? А хто тут ще синім світися? Глюк? Глюк, мабуть, так, виходить. Фенік взяв темпуса. Чи він не стріляв? Патрони не було, чи що? А, це не мій фенік взяв, не 45? ISO фенік? 45, не знаю. Ну, написано ISO фенік. Ні, просто Фенікс 45. Оце в руках у тебе? Ні, в руках то Темпус. Він не стріляв, кажу, патронів не було. Ні, він на тебе стояв, дивився, і ти думав. Він щось переляканий, і той ззаді підбіг щось. Угу. Чи теж не було щось, він не поняв. А він не розібрав хто? Навірно. Чи Бог його знає, щось вони два перелякані. Блядь! А жетони, чуєш, у нас вже місія жетони забрати. Людський. Я взяв одну, типа. Я не брав. Коли, яка місія у нас?